тим людям, які там живуть, це дуже мужні люди, вони вже так звикли до тих умов, в яких вони живуть, вони тримаються. Але насправді є два моменти, на які тут треба звернути увагу. Перший момент. Ми сьогодні почули від жителя Авдіївки про те, що вони виживають як можуть, що вони не отримують жодної допомоги. Я як представник парламенту відкриваю бюджет і дивлюся, що ми виділили на оборонку наступний рік більше 120 мільярдів гривень. Це п'ята частина державного бюджету України, який виділений на оборонку. І ви знаєте, для когось війна, для когось таке враження складається, що це мама рідна. Бо насправді парламент в даному контексті не виконує свої функції парламентського контролю, навіть за тими коштами, які ми виділили на оборонку. Я стверджую, що тих коштів, які виділені державним бюджетом, їх має бути достатньо для того, щоб ефективно реагувати в тих ситуаціях, які виникають в Авдіївці або в іншій прифронтовій зоні. Коштів достатньо на все. Ви хочете сказати, що вони просто не доходять питання, до себе? Питання полягає в тому, яким чином кошти витрачаються. І саме тому ми батьківщиною уже кілька разів пропонували парламенту створити тимчасову слідчу комісію парламенту, куди мали увійти представники всіх фракцій з однією метою – контроль над коштами, які виділяються на оборонку, контроль над закупками озброєння, контроль над закупленням медикаментів, контроль над тим, яким чином ці кошти доходять на місця. Навіть це питання не ставлять, на жаль, у порядок дня. І другий момент, про який я хотів би сказати. Кажуть, у наш міжсесійний період, і яким чином технічно можна було скликати парламент. Я вважаю, що як тільки почалися обстріли в Авдіївці, коли ми обсудимо, чому парламент не зібрався на цій неділі. Обіцяю, у вас буде можливість виступити. Це я обіцяю. Але я тільки хочу сказати, що це питання, добре, ми це скажемо, але це питання, яке було по Авдіївці, це питання проголошення президентом надзвичайного стану. І в умовах надзвичайного стану парламент збирається впродовж двох днів без спеціального скликання.